Вітаю в ефірі «Файного ранку», черговий випуск новин. Уже за півгодини вводять воєнний стан у 10 областях України. У Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Зазначу, 27 листопада за введення воєнного стану на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосували 276 народних депутатів із 330. Серед них 8 депутатів від Тернопільщини. За словами члена Комітету національної безпеки і оборони народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, у Тернопільській області змін через зведення воєнного стану не буде. Чотирнадцятирічний хлопець, якого зі струсом головного мозку, закритою черепно-мозковою травмою і переломами правого плеча і стегна доправили учора в обласну дитячу лікарню внаслідок ДТП, зараз перебуває при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний. Про це нам повідомила черговий лікар відділення Людмила Дзюбановська. Зазначу, учора о 17:30 на проспекті Степана Бандери у Тернополі сталося ДТП. 14-річного хлопця збив водій легковика «Сузукі». Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, водій автівки був тверезий. Наразі слідчі з'ясовують обставини. За добу лікарі швидкої допомоги в області 437 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 146 викликів і госпіталізували 22 людини. За ніч у місті було 60 викликів і госпіталізували 10 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій за ніч не надходило. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Ляськовець. Документальну стрічку «Живі ін Лівін» українського режисера Сергія Буковського покажуть сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога». За словами координатора проєкту в Тернополі Василя Капустинського, сюжет фільму розповідає про Голодомор в Україні 1932-33 років. Також у стрічці показали свідчення журналіста Гарета Джонса, який ціною власного життя не побоявся розповісти про справжні причини голоду після поширення свого прес-релізу. Джонс був проголошений ворогом Радянського Союзу, а потім убитий. Показ відбудеться в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це серія показів фільмів про боротьбу націй за свою незалежність для інформування молоді про різні виміри гібридної війни та можливості протидії. Про це нам повідомив координатор проєкту в Тернополі Василь Капустинський. Сьогодні о 13-й годині у Центральній бібліотеці, що на вулиці Руська, відбудеться культурно-освітній захід «Ольга Кобилянська. Відома і незнайома». Захід відбудеться в рамках проєкту «Буковина вивчає Ольгу Кобилянську». Про це нам повідомила заступник директора Центральної бібліотечної системи Людмила Бойко. Сьогодні тернополяни можуть познайомитися ще раз і дізнатися дуже багато цікавих моментів із життя і творчості Ольги Кобилянської. Оскільки сьогодні в Центральній міській бібліотеці по вулиці Руська, 31, в 13:00 відбудеться зустріч з Ларисою Шараборяк. Це бібліотекар краєзнавчого відділу наукової Чернівецької обласної бібліотеки. Вона нас познайомить з проєктом «Буковина вивчає Ольгу Кобилянську». Під час проєкту бібліотуризму, який організувала комунальна установа Тернопільська міська централізована бібліотечна система, ми вже не раз зустрічаємося з людьми, які нам дають більше інформації про відомих і визначних постатей української культури. Сьогодні о 13:30 у Центральній дитячій бібліотеці, що на вулиці Миру, відбудуться нобелівські читання під назвою «Шмуель Йосиф Агнон і обітовані землі його серця». Захід відбудеться з нагоди відзначення 130-річчя від дня народження лауреата Нобелівської премії, класика єврейської літератури Шмуеля Йосифа Агнона. Про це повідомила заступник по роботі з дітьми міської централізованої бібліотечної системи Надія Швець. Саме йому
першому серед народжених в Україні і першому серед тих, які писали івритом та ідишем, присудили Нобелівську премію в галузі літератури. Нагороджений він нею разом спільно з німецько-шведською письменницею Неллі Захт. І отримав він цю премію за глибоко оригінальну і майстерну прозу за мотивами життя єврейського народу. Народився Шмуель Йосеф Агнон в Галичині, невеличкому містечку Бутіч, який той час входило в склад Австро-Угорської імперії. І цьому місту він присвятив дуже багато своїх творів. На захід запрошений відомий краєзнавець Юрій Федорович Ковальков, який розповідає цікаві факти про життя, біографію та творчий шлях Шмуеля Йосифа Агнона. Також буде читання виконання студентів Тернопільського національного педагогічного університету театрального факультету, оповідань із недруга товариша та світло Тори. Виконані будуть оці твори. Крім того, ми проведемо перегляд літератури всіх книг, які є перекладені на українську мову. Представимо громадськості наш артбук, створений Центральною дитячою бібліотекою, присвячений 130-й річниці від дня народження Шмуеля Йосифа Агнона, який так і називається «Шмуель Йосиф Агнон і обітовані землі його серця». Такими були новини. Файного ранку, на все добре.